Керівники комунальних підприємств продовжують звітувати у міській раді про результати діяльності за минулий рік та плани на 2017-й. Про харчування учнів загальноосвітніх начальних закладів міста розповів директор КП «Шкільне» Андрій Тертілов. У 2016 році підприємство отримало державну реєстрацію потужностей на провадження діяльності по кожній зі шкільних їдалень Чернігова. Головне наше завдання – це сприяння збереженню здоров'я учнів через організацію гарячого харчування і забезпечення всіх школярів, які цього бажають, якісним безпечним харчуванням. За результатами господарської діяльності 2016 року шкільне має збитки в сумі 148 тисяч гривень через зростання складових собівартості послуг, відзвітував керівник підприємства. Та незважаючи на певні фінансові труднощі, підприємство оновило матеріально-технічну базу за рахунок як власних, так і бюджетних коштів. Ми маємо свого обладнання вже 169 одиниць. У 2016 році придбали і оновили обладнання більше 20 одиниць. Провели також оновлення холодильного та офісного обладнання. Ми нові прилавки поставили в їдальнях міста в трьох. В третій, 19-й школі і в шостій. Ну, більш стали сучасний вигляд. У цьому році продовжуємо також цю роботу. Щоденно у чернігівських школах харчується більше 15 тисяч учнів. За результатами конкурсу «Кращий за фахом» розробили нове меню вартістю близько 14 гривень на одного учня. На орієнтовну суму 14 гривень ми розробили різні варіанти меню для того, щоб запропонувати наступне, якщо буде в цьому потреба. Зараз ми харчуємо до 12. Заступник міського голови Олександр Ломако, прослухавши звіт керівника КП «Шкільне», наголосив, що на всіх підприємствах, де проводяться готівкові розрахунки, присутні зловживання. Я розумію, що по закону дозволяється багато чого у нас. Я кажу, що я боюсь готівки, там, де є готівка, я впевнений на 100%, там є зловживання. Наразі шкільне працює в рамках чинного законодавства, запевнив директор підприємства. Та якщо міська влада виділить кошти на закупівлю касових апаратів, працівники готові до змін.